Доброго здоров'я, шановні подоляни! Темою сьогоднішньої нашої розмови буде імунітет. Це надважливіша захисна система організму і про те, як її зберегти, як зробити так, щоб вона працювала, для чого вона потрібна. Розповісти про все це ми запросили в студії головного імунолога Департаменту охорони здоров'я, провідного спеціаліста в області з цього фаху Галину Вітальну Грановську. Доброго вам здоров'я, Галина Вітальна. Доброго дня. Галина Вітальна, що таке імунітет, щоб нам стало всім зрозуміло, скажіть? Імунітет – це багатоскладова система захисту організму від генетично чужорідного матеріалу. Тобто будь-який чужорідний генетичний матеріал, який потрапляє в організм, чи то бактерії, чи то віруси, чи то чужорідні чужі клітини, вони сприймаються як ворог. І вони мають бути в найкращому випадку знищені. Контролем за цими чужинцями, за цими небажаними гостями і боротьбою з нею якраз зайнята імунна система. Але функцій в імунної системи дещо більше. Якщо брати, скажімо так, тотально, то імунна система має зберігати те, що ми називаємо гомеостазом організму, тобто має тримати організм в найбільш комфортних і безпечних умовах. А вже як вона це робить, це вже її труднощі. Все зрозуміло. Крім одного, це не тільки інфекційні агенти, так. Це ще багато інших так, речей. Так. В тому числі якісь автоімунні процеси, в них винна теж звичайно, і в аутоімунних процесах, і в алергічних процесах винна саме імунна система. При аутоімунних агресіях, тобто агресіях імунітету проти власних тканей, власне, відбувається дуже драматичний процес, коли імунна система помиляється і починає виробляти клітини та антитіла проти власних тканин, власних клітин. І це закінчується, вірніше, продовжується дуже важким тривалим запаленням. А чому воно важке і тривале? Тому що поки орган існує, доти імунна система буде його бачити і з ним боротися, тому що вона вже сприйняла його як чужорідний. При алергічних реакціях також це є трошки схиблена імунна реакція, коли виробляються антитіла трошечки не того класу, і вони заставляють клітини агресивно викидати в кровотік певні речовини, перш за все гістамін. І на цьому базуються такі гострі алергічні реакції. Тобто звичайні речовини, які ми вдихаємо щодня, наприклад, так, це пилок рослин, це побутовий пил, в алергіків викликає цілий каскад реакцій імунних, які закінчуються вибросом в кровотік дуже агресивних речовин на чолі з гістаміном, які, власне, і оформлюють ту важку клініку алергічних реакцій. Так, да, це складно. Ну, для мене таке складалось враження, що імунологи знають дуже багато, але можливості щось доказати в імунологів маленькі. Як ставиться діагноз імунологічної хвороби? Це складна справа в нас в області це робиться? Це досить складна справа, тому що, власне, ви розумієте, якщо ми беремо будь-яку імунну патологію, ну, включаючи і, наприклад, СНІД, то ми ж не побачимо якихось дуже специфічних, так, ознак. Тобто, ну, вибачте, око не вивелиться, так, там інфаркт не станеться. Що буде? Буде якась схильність до інфекційних процесів, дуже велика схильність. Чи вони будуть мати перебіг якийсь незвичайний, так? Чи будуть, наприклад, прояви аутоімунних захворювань, це там болі в суглобах, болі в м'язах, якесь підвищення температури, яке не має під собою ніяких підстав. І от спираючись на ці симптоми, на ці скарги, ми починаємо діагностувати. Звичайно, це перш за все лабораторна діагностика. І вона і досить тонка, і, на жаль, досить коштовна. Тому що ці реактиви... Так, це дороговартісна досить справа, тому що ці реактиви зазвичай коштують дуже недешево, і настільки це тонкі технології лабораторні, що не завжди можна налагодити їх в межах державної якоїсь лабораторії. Це зазвичай роблять такі дуже тонкі тести, вже роблять, наприклад, в якихось приватних лабораторіях в межах Європи навіть. Але
первинний такий рівень, я б сказала, тобто визначити кількість клітин, концентрацію імуноглобулінів, спертися на якісь базові речі можна, наприклад, у нас в області, у нас в лікарні, тобто якийсь первинний рівень ми робимо. А далі це вже залежить від скарг і від пошуку. Це дуже серйозна справа, і цей пошук іноді триває тижнями. Ну, мусимо поставити діагноз, щоб призначити якесь адекватне лікування. Тут, знаєте, просто так призначати лікування – це дуже небезпечно. Так. Пробувати, як то кажуть. Спробуємо те, спробуємо все. Це не для імунопатології. Наталіна, подивимося сюжет і прокоментуємо його. Покажіть, будь ласка, сюжет. Цей фільм про те, чому у 21 столітті діти в Україні продовжують помирати та ставати каліками внаслідок інфекційних хвороб. Через необізнаність та страх перед вакцинацією батьки дедалі частіше відмовляються робити щеплення дітям. Закінчиться це тим, що ми погрузимося в середньовіков'я. У нас будуть епідемічні вспышки. Вот уже у нас вспышка туберкулеза, эпидемия туберкулеза. А потом будут вспышки дифтерии, а потом других заболеваний, о которых мы уже забыли. Міфи про небезпечність щеплень призвели до того, що налякані батьки стали боятися ускладнень від вакцин більше, ніж ускладнень від інфекційних хвороб, проти яких проводиться вакцинація. Щоб не робити щеплення, деякі батьки купують фіктивні довідки. Паніка охопила всю країну. Що робити з цим? Я думаю, що потрібно просто реформувати систему, потрібно говорити правду. Це Київська міська дитяча інфекційна лікарня. Сюди привозять дітей, хворих на менінгіт. Одним із збудників цієї хвороби є HIP-інфекція, від якої тримісячним немовлятам роблять щеплення. Це Софія. У 6 місяців вона 2,5 тижні поспіль знаходилася в реанімації на межі життя та смерті через менінгіт, викликаний HIP-інфекцією. Чому сталася трагедія? У 3 місяці Софійка мала отримати захист від HIP-інфекції за допомогою вакцинації. Але дільничний лікар відмовила маму дівчинки робити планове щеплення. А через 3 місяці вона захворіла на менінгіт. Трагедія сталася тому, що серед батьків і навіть лікарів побутує міф про те, що ризику захворіти не існує, тому щеплення можна не робити. Лікарі кажуть, що Софійка народилася в сорочці. І якби дівчинку привезли на 2 години пізніше, врятувати б її не вдалося. Адже саме менінгіт належить до 5 провідних причин смерті дітей у віці до 1 року в Україні. Олена Віталіна, такий сюжет, да, не зовсім приємний, коли лікар відмовляє від щеплення. Це не зовсім я щось. Я навіть це коментувати це якось це важко, і я не дуже розумію, це що… Це навіть не то, що непорядно, це злочин, ну, на мою думку. Ну, звичайно, це навіть обговорювати нема що, це… Олена Віталіна, імунітет захищає від багатьох хвороб. Чому потрібно робити вакцинацію? Навіщо потрібно вакцинацію? Ми ж розуміємо, якщо є імунна система. Звичайно, але ж імунна система має, по-перше, є хвороби, від яких, на жаль, імунна система не в змозі захистити, а навіть іноді і допомагає хворобі, тому що може розвинутись настільки виражене важке запалення, яке само по собі, як це буває, наприклад, при сепсисі, яке само по собі може забрати життя. Тобто імунна система не в змозі зробити так, щоб людина не хворіла взагалі. Це абсолютно неможлива ситуація – довести імунну систему людини до такого стану, щоб людина прожила все своє життя, не захворівши жодною інфекційною хворобою. Хвороби, про які зараз йшла мова в сюжеті, вони взагалі відносяться до дуже агресивних і смертельно небезпечних хвороб. І вони долають з легкістю спротив імунної системи.
І коли вже цивілізація запропонувала інструмент формування імунної пам'яті, власне, для чого це одна з функцій імунітету – формування імунної пам'яті? Збудник вражає життєво-важливі органи швидше, ніж буде імунна відповідь. Звичайно. Так. І більше того, для того, щоб розвилася імунна відповідь, потрібен деякий час. Але якщо ми знаємо, що при менінгококовому сепсисі, при менінгококцемії, є вже рахується час на хвилини, і навіть іноді не те, що так, на години, так. А на хвилини. Звичайно, про формування повноцінної імунної відповіді в цей час мова вже не йде. І тому я ще раз кажу, якщо вже цивілізація запропонувала вихід з положення, я не розумію ані батьків, ані лікарів, які зробили в цій країні дійсно справжній жах у вигляді цієї антивакцинальної істерії. І в результаті ми маємо те, що маємо 10% вакциновано дітей по одній інфекції, там 15% по другій. Загалом 33% дітей вакцинованих взагалі по своєму віковому календарю. Нас не те, що в Євросоюз не можна пускати. Нас треба огородити якимось муром і все. Галина, що відбувається, коли людина отримує вакцину? Справа в тому, що одна з функцій імунної системи, як я вже почала говорити, це формування імунної пам'яті. Це забезпечують клітини, Т і Б лімфоцити, які живуть до 25 років. Відповідно, якщо ми хворіємо якоюсь дуже серйозною хворобою, ми отримуємо імунітет, ну, мінімум років на 20-25 іноді, якщо ми звичайно виживаємо, і ми маємо захист тривалий від цієї хвороби, вже дуже прочний. Але навіщо нам піддавати своє життя загрозі, коли нам пропонують той самий збудник у ослабленому вигляді, або компоненти цього збудника, наприклад, якісь певні білки цього збудника, як це робиться у вакцині від грипу, там, і так далі. Тобто, або анатоксин, це той самий токсин, яким цей збудник вбиває людину в послабленому і дуже дозованому варіанті. І нам це пропонують у вигляді медикаментів для того, щоб наша імунна система ознайомилась і знов-таки напрацювала ту саму імунну пам'ять. Така імунна пам'ять буде дещо коротша, ніж імунна пам'ять, яка сформована хворобою. Вона буде тривати десь близько 10-15 років. Тому доросла людина має продовжувати вакцинуватись хоча б проти дифтерії та правцю. Не кажучи вже про там вакцинацію проти грипу, по бажанню людини і так далі, і так далі. І якісь там, скажімо, якщо є спалах кіру, то має сенс зробити вакцину проти кору. Там, якщо є спалах якогось поліоміеліту, ну, поліоміеліт ми не беремо, це дитячі справи, доросла людина практично ніколи поліоміелітом, окрім дуже рідких випадків, не захворюває. Галина, я от повторю те, що ви сказали, і ви скажіть, чи це правильно. Вакцина це частіше за все для дорослих людей. Це є та частина збудника, яка визиває захворювання. Но так як збудника немає, вона дозована і заставить тільки зробити імунну відповідь. Хвороба не розвивається, не розвивається. Але імунна система створить пам'ять і в разі попадання збудника зробить дуже добру справу, швидше відреагує, чим тоді, коли б цієї пам'яті не було, і збудник розмножився, і вже сталася звичайно трагедія. Звичайно. Тобто, наприклад, якщо ми подивимося склад вакцини від грипу, в її склад входять всього два білка грипу – гемаглютинін і нейрамінідаза. Це ті самі антигени, які викликають найбільш важку симптоматику. Тобто, так. Це головний біль, лихоманка і проблеми іноді з кров'ю, так? Ми знаємо, що ці хворі з важким грипом, вони схильні до кровотеч і водночас до якихось інших там проявів проблем з кров'ю. Так ось туди входять два антигени, вони не можуть викликати захворювання. Вони викликають формування імунної пам'яті саме на ці антигени. І коли вірус потрапляє в організм, ці клітини, ці антитіла, які вже вироблені завдяки вакцинації, просто практично зв'язують і знищують цей вірус, не даваючи йому навіть проникнути в слизову. На цьому етапі вже відсікається, це неможливо розвинутись хворобі, але або якщо вже вона дійсно, ну, дуже велике оточення і всі кашляли, чхали на цю людину, всім колективом, якщо навіть цей грип розвинувся, він буде легким. І людина не постраждає від нього. Та на ще один сюжет подивимося і теж прокоментуємо. Покажіть, будь ласка.
хід інфекції, кір, дифтерія, краснуха, кашлюк, гепатит Б. Це інфекції, яким можна запобігти за допомогою вакцинації. Проте випадки таких інфекцій в Україні фіксуються щороку. На початку 90-х років на дифтерію в Україні перехворіли понад 19 тисяч осіб. 696 з них померли. Захистити організм від інфекції можна лише за допомогою профілактичних щеплень. Проста ін'єкція створює в організмі дитини надійний захист від інфекційної хвороби. В Україні однією з причин відмови батьків робити щеплення дитині є нібито завелика кількість щеплень, особливо для немовлят. Насправді ж, в Україні роблять щеплення лише від 10 інфекцій, тоді як, приміром, у США – від 16 інфекцій, а в Італії – 12, у Німеччині – 13, у Франції вакцинують від 12. Тож батьки можуть захистити своїх дітей, просто вчасно зробивши щеплення. Однак вони не роблять цього, вважаючи, що вакцини руйнують імунітет дитини. У разі інфікування вагітної жінки краснухою, ймовірність ураження плоду синдромом вродженої краснухи складає понад 90%. Серед можливих проявів – тяжкі вади серця, порушення нервової системи, ураження очей. Вірус краснухи визнано найнебезпечнішим вірусом для плоду. Ламаючи списи у суперечках про небезпечність вакцин, ми забуваємо, що саме завдяки щепленням щороку зберігаються життя мільйонів дітей. Ризик появи реакцій та ускладнень у дітей після щеплення незрівнянно нижчий за ризик ускладнень та їхньої смерті від захворювань. У всьому світі вакцина вважається безпечним і надійним засобом запобігання інфекційним хворобам. Нині щепленнями проти дифтерії, правця, туберкульозу, поліоміеліту, кашлюку, кору охоплено 80% дитячого населення світу. Це більше 130 мільйонів дітей. Вакцинація є пріоритетним питанням для урядів багатьох країн світу. Більше того, вакцинація виступає запорукою їхньої національної безпеки. Теж важкий сюжет, але я вважаю, що журналісти роблять добру справу, тому що по-другому не можна доказати, якщо не показати. Галина Віталіївна, яка кількість людей має бути щеплена, щоб не було епідемії? От що то в сюжеті не сказано? Ви знаєте, от в цьому то й проблема, що для того, щоб не було епідемії, щоб викорінити епідемію того чи іншого захворювання, порог щеплених дітей має бути 95-97%. Та й дорослих теж. До дорослих це вже просто не прорветься. Якщо ми говоримо, наприклад, про вакцинацію від дитячих інфекцій, дорослих ми від кору вже не вакцинуємо. Але так, якщо дитяча популяція, підліткова популяція буде вакцинована саме на 95-97%, епідемія як така просто не станеться і вже ніщо не буде загрожувати. Згадайте, якби ми не кляли той Радянський Союз, але перед тим, як він розвалився, так, перед тим, наприклад, ці такі позні застої, як то кажуть, ну досить в нас все-таки було все це жорстко регламентовано, в нас практично було викорінено, ми не знали, що таке дифтерія, ми дуже дивувалися, що таке дифтерія, це як, звідки він взявся. В нас не було практично туберкульозу і так далі, і так далі. Коли почалася ця була примусова система імунізації, звичайно, а ми її зламали. Ми її зламали в 90-х роках. Ще не появилась. Ще свідомість не появиться, ще з'явиться, як сказав прекрасний педіатр Комаровський. Господи, мені страшно це казати, але свідомість з'явиться, коли в кожному дворі буде стояти дитячий гробик.
Домовинка дитяча. От тоді з'явиться свідомість. І тоді, розумієте, але це вже буде пізно. Коли людина, не доведи Господь, втратить дитину, і потім і казати, а це ж тому, що ми тобі казали, а ти не зробила, це вже пізно. Наталіна, щодо побічних дій, от наскільки вони небезпечні від імунізації? Побічні дії від імунізації, як правило, закінчуються на місцевих реакціях, іноді на легких системних. Тобто це біль і набряк у місці введення, це може бути субфібрилітет і навіть фібрильна якась лихоманка, не дуже тривала. І, як правило, на цьому все закінчується. Якщо в дитини добре зібраний анамнез, якщо дитину оглянув невропатолог, не знайшовши там проблем вроджених чи вже там ранньо набутих з нервовою системою, якщо в дитини немає вродженого імунодефіциту, це дуже важливо для вакцинування живими вакцинами, в принципі, дитина може бути вакцинована. Ви розумієте, колись я приймала участь в одному дуже бурному обговоренні, якраз ми там говорили про вакцинацію, і ми там з антивакцинальщиками дуже заїлися з цими дамами. І я, власне, привела такий аргумент, що якщо брати все населення земної кулі, так, ну, представляєте, 7 мільярдів людей. Ну, припустимо, половина з них не вакцинується. Хай буде 3,5 мільярда людей, які вакциновані. Кожна людина в США тільки отримує 16 вакцин. І ще ж не по одному разу. Від 16 інфекцій. А ще кілька разів вводиться вакцина. Ми можемо говорити про десятки або сотні мільярдів вакцин, які вже ввелися за цей час. Більшої доказової бази нема ні в яких ліків. Ну, нема більшої доказової бази, ніж вакцин. Прекрасний приклад. Ну, звичайно. Для того, щоб подумати. Якщо би реакції були настільки вираженими, то в нас би вже третина населення ходила би або інвалідами, або взагалі би померла від тої вакцинації. Ну, все ж нормально. Це ще один сюжет. Будь ласка, покажіть нам. От рівень сучасної медицини, імунізація проти раку. Звичайно. І ефективна імунізація. Звичайно, це проводиться в усьому світі, в тій його частині, яка називається традиційно цивілізованим світом. Проводиться, власне, в підлітковому віці дівчинці, а скажу так по секрету, в тих країнах, де розповсюджені гомосексуальні відносини, і це вважається нормальним, вакцинують також хлопців. Тому що папіломавірус, він небезпечний і для прямої кишки. Так. Тобто вакцинують і дітей, і обох статей. Да. Тобто це абсолютно нормальна практика. Знов-таки є ці вакцини, і знов-таки наші антивакцинальщики видумали нову позицію, що вакцина проти папіломавірусу викликає бездітність, безпліддя. Це неправда абсолютно. Ну, це абсолютно неправда. Європа і Америка то доказують, щодня доводять, але ну нашим антивакцинальщикам є вже ж безпліддя. Наталя, чи є імуностимулятори? Що це таке? Чи це міф повний? Ні, ну це не зовсім міф. Імуностимулятори, на жаль, це та група препаратів, з якою, я думаю, що ми ще не скоро розберемось, тому що ми просто з нею не розбираємось. Наприклад, ну, ми знаємо, що є така група імуномодулюючих препаратів. Традиційно написано в будь-якій інструкції до них, що, чи, скажімо так, в рецензії до цієї групи препаратів, що це є препарати з недоведеною безпекою та ефективністю. Частина із них – це, вибачте за то сленгове словечко, це фуфломіцини, то, що ми називаємо в своєму середовищі, тобто це препарати, які взагалі не працюють. І це просто дурна викачка грошей. Які частіше рекламуються. Та, ну, звичайно. Є препарати, які, тим не менш, користуються попитом навіть в Європі. І в, ну, я, наприклад, зустрічала роботи по одному з тих препаратів, що в нас приймається як імуномодулятор, а в Європі їм лікують папіломавірус. Тобто, особливо саме з ураженням шийки матки. Тобто, препарати, які, ефекти яких
дуже важко передбачити. Гетено, купувати самому їх можна чи ні, на вашу думку? Ні. Це коротко. Ні. Ні в якому разі. Ні. Рекламувати їх тим більше не можна. Ну, з імуномодуляторами ситуація така. Це досвід кожного імунолога. Щось одному подобається, другому не подобається. Ми ділимось досвідом, але той момент, коли ці препарати пройдуть цивілізоване апробування, так, клінічні дослідження, до цього моменту ще дуже далеко. Тому ні в якому разі не треба вестись на рекламу і купувати імуностимулятори, які в нас обозначають як противірусні препарати, і давати особливо дітям. Бо не так давно я стикнулася з ситуацією, коли 9-річному хлопчику мама дала 2 курси імуностимуляторів підряд. При ГРВІ. Ну як це? Вітальна, це недопустимі речі. Звичайно. Я дякую вам за зустріч і за цікаву розповідь. Я вважаю, що питання бути імунізації чи не бути стоїть однозначно за. Звичайно. А в разі якихось питань звертатись до спеціаліста. До звичайно, тільки так. Інакше до зустрічі в ефірі, шановні подоляни. На жаль, час закінчився нашої програми.